Держава не відшкодовує у повному обсязі кошти за інсулін місцевим бюджетом за програмою реімбурсації. Ті, в свою чергу, боргують перед аптеками, а останні не мають обігових коштів, аби закупити інсулін у повному обсязі. А в заручниках цієї ситуації опинились хворі на діабет. Отож, про те, як вирішується ця проблема у Хмельницькому та чи вистачить безкоштовного інсуліну діабетикам, про це і більше сьогодні у темі дня на Суспільному. В студії працює ведуча інометражка, переклад на мову жестів Оксана Фіновська. А розбиратись у темі ми будемо з нашим гостем. В нас сьогодні Борис Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради у гостях. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Борис, перед тим, як ми почнемо, я би хотіла, щоб ми звернули увагу на сюжет, який підготувала моя колега Світлана Русіна. Вона була у поліклініці номер 1, де за даними міського управління охорони здоров'я обслуговується більше половини хмельничан, які потребують саме інсуліну. Отож, подробиці у сюжеті, прошу. Це Хмельницька поліклініка номер 1. Тут, за даними міського управління охорони здоров'я, обслуговують більше половини хмельничан, які потребують інсуліну. Ірина Атласюк на цукровий діабет хворіє 2 десятиліття. Каже, перебої з препаратом почалися від липня 2017 року, коли змінили механізм його отримання. Не у кабінеті ендокринолога, а за рецептом у аптеці. Зараз рецепт випише, йди наверх, там на 4-му поверсі, там штамп поставить. Звідти вертайся в аптеку. От в аптеці перестояла я скільки, мабуть, більш годину стояла, інсуліну нема. Прийдете завтра, а в мене ноги не ходять. Ендокринолог поліклініки Галина Буздиган серед причин нестачі безкоштовного інсуліну називає проблеми з його виробництвом у Західній Україні та зміною принципів фінансування. Держава гроші кинула частину на громади. Тому ми не можемо 100% вимагати із державного. Тобто у нас виникли якісь вже два поставщики коштів. З одним воно, можливо, простіше. Хтось нам не додає трошки або спізнюється з коштами. На початку року складнощів з розподілом інсуліну у поліклініці не було, оскільки тут користувалися залишками препаратів 17-го, розповідає виконуюча обов'язки головного лікаря поліклініки номер 1 Світлана Гатіна. 21 та 22 травня, за її словами, медикам довелося звертатися до вітчизняних виробників інсуліну. Для того, щоб вони нам надали благодійну допомогу для потреб хворих, які потребують інсуліну, вони пообіцяли надати цю допомогу. Заборгованість перед Хмельницькою міською першою аптекою двох місцевих поліклінік за інсулін – 230 тисяч гривень, розповідає телефоном її директор Наталя Маліновська. За її словами, тим, хто отримував препарат за рецептом, видають його і зараз. Ми відпускаємо, маючи заборгованість, але в нас інсулінів залишилося буквально на півтора дня. Все. Заступник начальника міського управління охорони здоров'я Олена Власюк розповідає, державне фінансування за інсулін нині не 100%. Проблему ж збираються вирішувати за допомогою перерозподілу коштів на місцевому рівні. Ми шукаємо можливості перерозподілити кошти, забезпечити хворих. Ми їх забезпечимо, просто зараз нам треба якийсь проміжок часу. Заступник начальника управління охорони здоров'я Людмила Гуляк не на камеру розповіла, усі, хто звернеться до ендокринолога сьогодні, зможуть отримати інсулін у найближчі дні. Нашим глядачам я нагадую, що працюємо ми у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови телефонами, які бачите на екранах, або у соцмережі Facebook. Ставте свої питання під трансляцією, ми озвучимо їх у прямому ефірі. Пане Борисе, тепер питання до вас. От після сюжету підведіть підсумки, от чому така ситуація все ж таки сталася, на думку департаменту, і як вона зараз вирішується? З червня місяця минулого року в нас в державі запрацювала державна програма реімбурсації інсулінів. Змінились підхід до забезпечення хворих, які потребують інсулін, забезпечення цими препаратами. До червня місяця ми отримували централізовано препарати інсуліну і роздавали їх в поліклініці пацієнтам. З 1 червня минулого року виписується рецепт, створений один єдиний реєстр пацієнтів, хворих на цукровий діабет і потребуючих препарати інсуліну. Виписується рецепт, і хворий в аптеці може отримати безкоштовно препарати інсуліну, а аптеки, відповідно, отримують компенсацію грошовому еквіваленті. В минулому році ця система в нас працювала дуже непогано,
І, в принципі, залишались якісь залишки препаратів, які ще були в поліклініках, їх дороздавали, вистачало тих коштів, які є. В цьому році перший квартал теж пройшов більш-менш нормально, за рахунок теж, можливо, трошки меншого звертання пацієнтів за допомогою. Все-таки йшли якісь свята, багато вихідних, хтось кудись виїжджав, можливо, якийсь запас мав при собі. А от з кінця квітня і вже травень місяць нестача коштів почала відчуватись так значно. На це є кілька причин. Ну, по-перше, ну і основне – це все-таки державне фінансування. Якщо держава і збирається співфінансувати, тобто з місцевих бюджетів частина і державних бюджету частина, ну то зараз так орієнтовно ми забезпечені коштами на реімбурсацію інсулінів від держави приблизно на 33%. Тобто 67% покладається на місцевий бюджет. Однозначно, що місцевий бюджет до такого не готовий. Крім того, за перший квартал змінилися ціни на препарати інсулінів. В середньому на 14% подорожчали препарати інсуліну. Різні варіанти є, препарати, які подорожчали на 25, на 33, на 38%. Є препарати, які подорожчали там на 3-5%, ну, але в середньому на 14% ці препарати здорожчали. Відповідно, в бюджеті це теж не було передбачено. Збільшилась кількість пацієнтів, хворих на цукровий діабет. Якщо за 2017 рік в нас було згідно електронного реєстру, електронний реєстр – це, в принципі, дуже непогана штука, і вона дозволяє бачити і кількість пацієнтів, хто які препарати отримує, коли він їх отримував, то в нас в минулому році було 947 пацієнтів на кінець року, то на кінець першого кварталу 2018 року в нас 1349. Тобто практично на 300 хворих в місті Хмельницькому збільшилось хворих на цукровий діабет, які потребують препаратів інсуліну. То як вирішується проблема зараз? Проблема, ну, практично вже вирішена. Препаратами інсуліну в нас забезпечують дві аптеки. Це міська комунальна аптека «Віола» і міська перша аптека, вона є приватною аптекою. Відповідно, і наші поліклініки заборгували і перед тою аптекою. Але наша комунальна аптека нас все-таки виручає, вона зайшла в борги, але забезпечує пацієнтів препаратами інсуліну. Ми зробили перерозподіл коштів і наближення з кінцевих місяців з комунальних послуг на теперішнє на забезпечення препаратами інсуліну перекинули 1 340 000. Це буквально сьогодні відбулося. Єдине, що враховуючи те, що фінансовий місяць по суті завершений, то поліклініки ці кошти отримують з 1 червня. А наскільки цих грошей вистачить? Ну, ми по наших розрахунках, знову ж, ці розрахунки можуть бути приблизні, тому що і ціни на препарати міняються, і кількість пацієнтів може змінюватись, але по наших таких попередніх розрахунках нам їм має вистачити десь до жовтня місяця. А що далі? Або держава схаменеться і виділить нам ще якихось додаткові кошти, ну або це знову ляже на міський бюджет, і в вересні бюджетна сесія, яка планується, передбачить кошти на забезпечення. Ну, таких хворих ми не можемо залишити без препаратів, тому що це для них питання життя і смерті. Так що препаратами вони забезпечені будуть, а от яким чином, ну, це вже наші проблеми. Дякую, пане Борисе. Ви зазначили, що тільки дві аптеки в нас по цій програмі відпускають інсулін. І от одна з них була в нашому сюжеті. Це перша міська аптека, яка сказала про те, що, в принципі, інсуліну вистачає тільки на декілька днів. Про дальші закупки ми не знаємо. Але ми звернулися в аптеку комунальну «Віола», поспілкувалися з її завідувачкою Ольгою Кадуцькою. Про те, що ми дізнались, далі у коментарі. Проблем з інсулінами немає. Є проблема з фінансуванням програми відшкодування вартості інсулінів через аптеки. Приблизно місяць-півтора ми чекаємо грошей від держави. І аптеки, які приймають участь в програмі, вони, ну, занепокоєні такою ситуацією.
Чому? Тому що нам потрібно оцю потребу реалізувати, інсуліни потрібно закупити у постачальників, обігових коштів на це не вистачає. Але, в принципі, ми, як комунальна аптека, ми, відчуваючи свою соціальну відповідальність перед цією категорією людей, цукровий діабет першого типу, інсулінозалежний діабет, ми, ну, виходячи з цієї ситуації, ми поки що інсуліном забезпечуємо людей, відмови немає. Буває так, що є в нас в наявності інсулін, і людина одразу, ми її одразу за рецептом відпускаємо. Якщо того інсуліну, що потрібно людині, зараз наявності немає, ми домовляємося з пацієнтом, просимо його почекати, замовляємо на фірмі, вже якось домовляємося про відсрочку платежу. Так само працюємо з нашими постачальниками. Інсулін приїжджає, людина отримує. Якщо, наприклад, пацієнт звернувся, скажімо так, невчасно, і йому вже вкрай необхідний інсулін у флаконах, який є безкоштовний, а його в наявності нема, то тут ми вже просимо йти на поступки, лікар виписує рецепт на картриджі, який є з доплатою. Ну, там близько 10% вартості препарату інсуліну. Пане Борис, прошу вас прокоментувати, чи дійсно така ситуація. От поза камерою нам також пані Ольга розповіла про те, що зараз дуже тісна є взаємодія з лікарями. Тобто буває таке, що певного виду інсуліну немає, і тоді доводиться все ж таки домовлятись аптеці між лікарем і пацієнтом, аби все ж таки знайти компроміс і виписати рецепт на наявний вже вид інсуліну. Ну так, таки є. Це такий вимушений захід. Враховуючи ситуацію, звісно, можна спробувати заміну, і якщо враховуючи те, що це питання життя і смерті, то й потрібно це зробити. Ну, але не завжди заміна підходить пацієнту. Через те, все-таки в ідеалі ми намагаємося забезпечити тим інсуліном, який хворий отримує. В разі, якщо не можемо забезпечити, поодинокі випадки заміни інсулінів є. Ситуації можуть бути різні. Чи може, в принципі, пацієнт, який проживає не в Хмельницькому, а в області, там, з іншого регіону, отримати інсулін і рецепт на нього тут, у Хмельницькому, наприклад? Ну, на жаль, для пацієнта він цього отримати не зможе, тому що це пов'язано якраз з тим електронним реєстром пацієнтів. І лікар-ендокринолог, скажімо, з 4-ї поліклініки, він може виписати інсулін тільки тому хворому, який знаходиться в зоні обслуговування 4-ї поліклініки. Тобто навіть якщо мешканець міста, але він звернувся за рецептом там, з Ракову в 4-ту поліклініку, там йому рецепт не випишуть. Скажіть, будь ласка, і все ж таки маємо ситуацію, коли можуть бути різні обставини, так? І в наявності, ну, ніхто не може сказати, яка буде ситуація. Якщо людина все ж таки не змогла отримати або не має в наявності потрібного їй препарату, що тоді робити? Можна до когось звернутись і якось вирішити це питання? Ну, як правило, ці питання вирішуються все-таки амбулаторно. Але якщо хворий, ну, скажімо так, дочекався до останнього, і тієї дози інсуліну, яку він має отримати, зараз в нього немає, все-таки ми рекомендуємо звернутися в нашу міську лікарню, де є в ендокринологічному відділенні запас інсуліну. Звісно, ми його не можемо забезпечити там на кілька днів, і це буде забезпечено там наступний день в аптеці, але одною ін'єкцією виручити стаціонар може. І в нас є допис в Фейсбуці. Пані Алла пише, як же ж так проблема вирішується, якщо говориться за борги, отримують кошти, віддають борг аптекам і знову по колу? Ці кошти, які ми отримаємо, я ще раз сказав, нам їх вистачить десь до жовтня місяця, не включно, по вересень включно. І це не тільки борги, ну, в принципі, вся система реімбурсації, вона є як позичка, як відшкодування. Тобто спочатку видається інсулін, а потім повертаються гроші.
І єдине, що ці гроші мають повертатися вчасно, там два рази на місяць, 15 і 30 числа місяця. В даному випадку ми заборгували аптекам. Після першого числа, коли поліклініки отримують оці наближені кошти, вони повернуть і борги, і будуть компенсовувати вже регулярно оцю реімбурсацію, відшкодовувати ті препарати інсуліну. Я ще хотів звернути увагу все-таки на цифри. В минулому році, за минулий рік, ми забезпечили інсулінами на загальну суму, це були і препарати інсуліни, і по програмі реімбурсації, 9,5 мільйонів гривень. В цьому році по програмі реімбурсації нам закладено практично 6 мільйонів. Тобто і сума менша, як в минулому році, і ціна збільшилася, і кількість пацієнтів збільшилась. Той мільйон з половиною, який приблизно з половиною, який зараз, він не покриває основні затрати. І по наших підрахунках десь біля 12-13 мільйонів річна потреба зараз на місто в коштах на інсулін. От заходи у всіх містах різні, і суми також. У нас є коментар міського голови Славути міста. В них дещо інша ситуація. Про це далі у коментарі. Основна проблема в тому, що держава не проплачує за інсулін. Ми 21 числа Асоціація міст України проводила зустріч з прем'єр-міністром. Ми озвучили цю проблему, бо це проблема всіх міст України. Прем'єр-міністр дав відповідні доручення, і я переконаний, що вони зобов'язані це питання оперативно вирішити, тому що тут немає можливості відтягувати. Аргументація, був заступник міністра, він не прокоментував. Значить, прем'єр-міністр теж так вражено сказав, о чому проблема, чому це питання не вирішено. Сьогодні міські бюджети не мають коштів. У нас величезний дефіцит по комунальних. У нас величезний тих, тому що різницю в тарифах і пільги не платять комунальне підприємство, завісно. У нас величезна заборгованість по медицині, по комунальних платежах. Ми фізично не зможемо і юридично не зможемо проплатити і профінансувати. Єдиний вихід – це вимагати від уряду, вимагати від міністерства. Поки там рішаємося, так, знаєте, на полюбовно, добровільно, але це теж це питання просто дня, два, три, неділя. Також чекаємо вирішення на державному рівні. З цього приводу ми також хотіли сьогодні отримати коментар з обласного департаменту. З різних причин нам у ньому відмовили, дехто не зміг його просто дати. То я хочу поцікавитись, пане Борисе, у вас. Чи ви вели якісь перемовини, аби оце фінансування, до прикладу, хоча б наступного року були більше? І от ви сказали, що, в принципі, до вересня нам точно вистачає фінансування того, яке виділило місто. А стратегічні плани якісь є, аби до цієї ситуації ми не поверталися? Стратегічні плани, ми все-таки сподіваємося, що держава нас дофінансує. На початку року була нарада за участю заступника міністра охорони здоров'я Павла Ковтонюка, на якій він говорив, що система реімбурсації інсулінів – це дуже хороша програма, і електронний реєстр добре, що ввели, багато так званих мертвих душ виявилось, і враховуючи те, що препарати інсуліну зараз чітко обліковуються, держава зекономила півмільярда гривень. А на кому? Так от в тому і справа, що от зараз ми бачимо оці от зекономлені кошти, які зараз покладаються частково на пацієнтів, частково на місцеві бюджети. І ми намагаємося всілякими шляхами, щоб пацієнти не відчули того дефіциту коштів. Про стратегію, все-таки я ще раз кажу, ми сподіваємося на дофінансування від держави. По-друге, ми вже зверталися до обласного департаменту охорони здоров'я з проханням, можливо, перерозподілити чи наблизити кошти по інсулінах, на що отримали негативну відповідь. Якщо ніякого іншого джерела фінансування не буде, то все-таки з міського бюджету при черговій бюджетній сесії ми забезпечимо хворих інсулінами. На наступний рік? На наступний рік. Сподіваємося, що фінансування від держави знову ж буде, і на наступний рік буде більш виважено із розрахунками підходити до цього. Але знову ж, я вже говорив, спрогнозувати
вартість, кількість, це практично неможливо. А ліки взагалі дорожчають з року в рік? Тобто ми можемо прогнозувати, що, в принципі, препарати інсуліну, вони подорожчають вже з нового року? Ну, на жаль, таких прогнозів ми не можемо зробити. З провадженням програми «Доступні ліки», ще одна державна програма, частина препаратів, які проходять по доступній ліки, у нас дешевша. Через те, щось одне дорожчає, щось інше дешевше. І сказати конкретно, ну я вам навіть сьогодні казав, що по препаратах інсуліна, що є одні, які збільшили свою вартість, збільшили практично всі, але збільшили на 3-5%, інші на 30-33%. Тобто велика різниця і в цьому перепаді. Спрогнозувати це практично неможливо. Добре, дякую вам, пане Борисе, що сьогодні завітали до нас. Про змістовну розмову також дякую нашим глядачам за увагу. На сьогодні це все. Зустрінемося завтра о 19:20 на Поділля Центр. До зустрічі.